спокійного всім ранку вдома. Протягом березня Європейський Союз обіцяє передати Україні майже 170 тисяч артилерійських снарядів. Про це повідомив у своїх соцмережах міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. На його думку, сьогодні артилерійські снаряди для нас – абсолютний пріоритет. Які потреби має на сьогодні ЗСУ і які з цих потреб закриває допомога союзників? Дізнаємось від експертів. Армата! Східний фронт. Найгарячіша точка російсько-української війни. Ворог наступає по всій лінії фронту. Складно біля Куп'янська та Лиману. Безперервні бої за Авдіївку та околиці Бахмута. Артилерія – один із засобів зупинити ворога. Працюють бійці на західній установці. Боєприпаси – теж допомога від партнерів. І б'ють ними максимально точно. У артилеристів Азову немає права на помилку, бо снаряди на вагу золота. Як і по всій лінії фронту, дуже складно, тому що йдуть постійні штурми. Їх потрібно стримувати, а для цього потрібно багато боєприпасів. Тому поступово відбиваємо, але загалом вони беруть масою. Потроху, по метру, по пів метра. Боєприпасів потрібно більше. Це чуємо звідусіль. Лінія фронту, зустрічі політиків та дипломатичні саміти. Всюди від України звучить одна вимога – більше арсеналу та більше виробничих потужностей для його виробництва. В Німеччині та Фінляндії воно розкручується швидше, в інших країнах воно розкручується повільніше, в Британії, можливо, воно буде розкручуватися швидше. Прискорювати оборонку в планах і у Німеччини. Виготовлення снарядів і збільшення допомоги для України – головна тема переговорів лідерів Німеччини та США. Німці нині – лідери зі збройної допомоги Україні серед країн Заходу. Я вважаю, що ми повинні зробити все можливе, аби підтримати Україну і дати їм можливість захистити свою країну. І тому я дуже радий, що в Європі зараз ухвалені рішення про надання необхідної фінансової підтримки бюджету. Крім того, Німеччина готова збільшити свою підтримку з постачанням зброї. Але потрібно чекати. За прогнозами європейців, до кінця року – мільйон боєприпасів. Збройну підтримку планують надати і в НАТО. Ми обговорили з генеральним секретарем непохитну підтримку України з боку НАТО. Минулого тижня НАТО підписало контракт вартістю 1 мільярд 200 мільйонів доларів на виробництво 220 тисяч артилерійських снарядів. Це допоможе членам Альянсу поповнити власні арсенали. І це доповнює зусилля Сполучених Штатів, Європейського Союзу і України з нарощування оборонного виробництва. Ця війна є танок удвох, як кажуть. І можна таким чином цю гру грати удвох. Тобто, якщо вони бомблять нашу територію, то ми будемо відповідати. 3, 2, 1, запуск. Тим часом США вже погодили передачу Україні GLSDB. Це малогабаритні високоточні боєприпаси, тобто керовані бомби. І запускати їх можна не тільки з літаків. Спускається з платформи «Хаймерс» або М-270, тому з носіями проблем не буде. Бо установки в Україні є, тож літаків чекати не потрібно. Та й запускати з землі безпечніше. Ми не дістанемо там «Услугу», не дістанемо там того все і таке інше. Ці бомби, вони летять на відстань 150 кілометрів. Тобто це удари по цілях оперативних тилах. Це скупчення військ, це склади з боєприпасами, це укріплення, це, можливо, аеродроми. Точну кількість боєприпасів не називають. Відомо тільки терміни. За даними видання «Політико», снаряди вже в Україні.